І ще одна пожежа в реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів у Дніпрі. Вихованці, на щастя, не постраждали. Згорів лише дах аварійної будівлі. Тепер керівництво закладу сподівається, що чиновники після 4 років умовлянь нарешті дозволять її знести. Пожежа сталася напередодні близько 6:00 вечора. Дах 4-поверхового будинку колишнього навчального корпусу школи-інтернату спалахнув, наче сірник. Гасити полум'я взялося 35 рятувальників. Перше, що зробили рятувальники, це провели опитування вихователів спільно з правоохоронцями для того, щоб пересвідчити, що діти не пішли до цієї будівлі і що ніхто з дітей не постраждав. Щоб повністю загасити вогонь, знадобилося майже 3 години. 7 дітей та 1 вихователь саме були у корпусі, що за 50 метрів від осередку займання. Ще у 2004-му покинуту будівлю визнали аварійно і перестали експлуатувати. А з 2013-го, після відкриття поруч реабілітаційного центру для дітей-інвалідів, керівництво просило у чиновників прибрати небезпечну споруду. Може бути, це крани, будуть знімати пліти, будуть, все-таки ви бачили, це велике 4-поверхове будинок, це не так просто, щоб його там як-то завалити. Тому однозначно, тим більше цей пожар, він ще раз, мабуть, насторожив всіх і підказав, що потрібно рішення приймати швидше. Вже є і кошторисна документація на утилізацію аварійної будівлі. В обласній адміністрації кажуть, щоб її розібрати, потрібно приблизно 3 мільйони гривень. Дешевше буде підірвати. Буде заложено фінансування, і даний об'єкт буде підлягати утилізації. Спеціалісти, взривотехніки, Міністерство чрезвичайних ситуацій, наше підрозділення, відповідна депутатська комісія вирішить, як це правильно зробити. Наймовірніше, прибрати аварійну будівлю не вийде і цього року. Керівництво реабілітаційного центру потрібно ще узгодити з 10 документів і дочекатися, поки депутати таки виділять гроші з обласного бюджету вже на 2018 рік. Через що сталася пожежа, невідомо. Щоправда, ані працівники закладу, ані рятувальники не виключають і підпал. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро.